31 серпня 2024 року російські нацисти знову здійснили ракетно-авіаційну атаку України. Силами та засобами протиповітряної оборони України знищено 24 ударні безпілотні літальні апарати типу Шахет-136-131 рашистів. Крім того, 25 ударних безпілотних літальних апаратів рашистів були локаційно втрачені, впали самостійно, на території України. Також 2 безпілотники рашистів полетіли в напрямку РФ, ще один – у Республіку Білорусь. On August 31, 2024, the Defense Forces of Ukraine destroyed the 24 attack drones of the Shahed-136-131 type of the Russian Nazis invaders. In addition, 25 attack drones of the Russian Nazis invaders fell on their own on the territory of Ukraine. Also, 2 drones flew in the direction of the so-called Russian Federation, one more, in the so-called Republic of Belarus.